У метушній повсякденності, поспішаючи по справах, ми не зауважуємо, як багато дрібних перешкод у вигляді різного роду щабель, бордюрів і сходів нам доводиться зустрічати на своєму шляху. І це природньо, оскільки вони для нас, здорових людей, не уявляють істотних труднощів. На жаль, цього не можна сказати про людей старих, хворих, обтяжених маленькими дітьми. Їм кожну сходинку доводиться переборювати на превелику силу. Особливо ця проблема гостро стоїть для тих, хто не може обійтися без допомоги візка, незрячих або з недоліками рухомого апарату. Для них наш безбар'єрний світ стає дуже навіть бар'єрним. Пересуваючися по місту, вони на кожному кроці зіштовхуються із серйозними перешкодами на своєму шляху. Їм, мабуть, часом здається, що ми, люди здорові, спеціально зробили наші міста такими, щоб вони на своїх колясках та милицях не могли ніде самостійно проїхати. А їм по великому рахунку однаково, чи зробили це ми спеціально або ненавмисно. Ми про їх, цих людей, просто не думали. Для нас це усього лише питання комфортного проживання, а для них життєво важлива проблема. Щоб окреслити коло питань, пов'язаних з бар'єрністю, ми звернулися до директора Центру реабілітації спінальників відродження АРС Івана Миколайовича Марусевича. Центр вже багато років не тільки веде величезну плідну роботу з фізіологічної та моральної реабілітації, повертаючи щорічно сотні людей до активного життя. Марусевич і співробітники очолюваного їм центру багато зробили у своєму районі, щоб людям з вадами рухомого апарату в ньому було комфортно жити і легше пересуватися. Якщо говорити за ці збудовані бар'єри, дороги, тротуари, приміщення, навчальні заклади. На сьогодні ми знаємо про те, що кожен навчальний заклад повинен приймати поза конкурсом на навчання людей з особливими потребами, інвалідів. Але ні один навчальний заклад міста Києва не є на сьогоднішній день пристосований для того, щоб людина з особливими потребами безперешкодно могла приїжджати на навчання і без сторонньої допомоги могла там повністю знаходитися весь день під час навчання. Якщо навіть говорити, зокрема, про університет Україна, він теж на сьогоднішній день є бар'єрним, недоступним, бо багато приміщень є недоступними. І таких бар'єрів дуже-дуже-дуже багато по Україні. На мою думку, Україна на сьогоднішній день є 100% бар'єрною державою. Встаючи ранком, ми часом не замислюємося, чи зможемо ми одягнутися, зайти у ванну кімнату, вмитися, приготувати сніданок. Ми завжди робимо це самостійно. В зовсім іншому положенні виявляються спинальники. Їм буває дуже непросто встати, одягтися, пересісти у візок. Але на цьому їх труднощі не закінчуються. Як правило, наші квартири не пристосовані для проживання в них людей у візку. У наших будинках вузькі коридори, дверні прийоми, пороги в кожну кімнату і санвузол, крани розташовані занадто високо, а раковини не пристосовані для використання їх людьми з особливими потребами. Кожний квадратний метр, кожне приміщення – вони вимушені прилаштовувати під свої потреби. Приготування їжі також сполучено з серйозними труднощами. Доводиться застосовувати кмітливість і винахідливість навіть, щоб зігріти собі чаю, приготувати елементарний сніданок.
чи могли архітектори при проєктуванні будинку передбачити, що заїхати в будинок буде складно, що важко буде розгорнутися у вузькій кімнаті, що складно буде заїхати в санвузол? Такі питання ми приготували до архітекторів, які працюють над перспективними житловими комплексами. З великими труднощами, подолавши мармурові сходи, що ведуть у будинку проєктів до ліфтового холу, ми почули від них наступне. Є і нормативи, і постановлення, і Кабінету міністрів, і нашого Держбуду, і Лігастроя України, які ми теж вчитуємо ці моменти. Якщо, скажімо, ми беремо, проєктуємо жилий дом, обов'язково ми вчитуємо можливості доступу маломобільних груп населення на уровень ліфта, щоб можна було сісти в кабіну. Кабіну, якщо ми робимо дом, ми ставимо грузовий ліфт, там вполне вміщає коляску інвалідною, з доставкою на, вже на будь-який етаж. Нормативи у нас по коридорам і предусматривають можливість передвіження на жилих секціях. Якщо брати квартиру, це вже, щоб була доступність, це вже треба по, скажімо, індивідуальному заказу. Якщо є жилец, который потребует переоборудования квартиры, естественно, оно подлежит переоборудованию квартиры. И пандусы мы делаем на жилье, чтобы можно было попасть, как я сказал, и на уровень первого этажа. В общественном, если есть встроенные первые этажи, аптека, магазин, банковские какие-то филиалы, учреждения, мы обязательно проектируем пандус. И руководствуясь государственными нормами, инструкциями и постановлениями. В нашем гастрое когда-то, наверное, сейчас существует группа, которая занималась именно методическим подбором и советами и как раз для проектирования такого направления. Выпущено гастроем есть и инструкции, они у нас имеются, и мы работаем в соответствии с этими инструкциями. Не можна казати, що архітекторів не хвилює проблема доступності житла. Однак раніше вони керувалися нормами та правилами, які не передбачали, що в будинку можуть мешкати і люди в візках. Зараз прийняті нові положення, і вони їх враховують. Але тільки в частині нового будівництва. При реконструкції старих помешкань проблеми дещо складніші. От у нас Печерський район. Сидит в Печерском районе, возглавляет архитектурный контроль за всем главный архитектор Печерского района. И любая просьба о том, что где-то сделать реконструкцию, достроить что-то, сделать пандус, должны идти только через него. Только через него. Если есть заявки нам, как проектной организации, это нам делается лист-заявка. В листе заявки указывается, кто будет финансировать все это хозяйство. И кто... Ну, мы с своей стороны можем спроектировать. Кто будет заказчиком являться, это тоже очень важно. Кто может являться заказчиком и сам инвестор или жилец квартиры. Это один подход. И он не, в связи с нашим архитектурным законодательством, он не сможет сам пристроить пандус, пока не будет решения местных властей. Это однозначно. Если дом строится, то проектируется, это мы можем. Мы, как проектировщики, можем внести вот эту проблему. Мы обязаны ее внести. Но если идет реконструкция и дом уже существует, без специального разрешения мы не имеем права даже гвоздь там забить. Всі розуміють, що доступне зручне житло – це справа самих неповносправних. Тому кожен викручується як може, переробляючи під свої потреби, що в нього є. Вони майже всі мешкають в старих, малопристосованих квартирах, на кожному розі їх зустрічають бар'єри, які їм важко самостійно подолати, і які повинно допомогти подолати суспільство. Але як привернути увагу суспільства до своїх проблем? Тут немає іншого виходу, як об'єднуватися в громадські організації. Для того, щоб познайомитися з передовим досвідом боротьби за доступність навколишнього середовища, ми поїхали у Львів,
де багато років успішно працює громадська організація інвалідів «Ресурсний центр незалежного життя», що багато зробили для того, щоб вулиці і приміщення, де розташовані організації, відвідувані людьми з обмеженими можливостями, стали по-справжньому доступні. От як бачить призначення своєї організації її керівник та натхненник Ярослав Грибальський. В більшості громадських організацій інвалідів України не бачать місії своєї. Вони не знають, в чому мала би бути їхня діяльність. Що би вони мали? Чи за принципом багато організацій працює, як ще при СССР, дірватися до якогось там фонду і розподіляти між собою, так? Брати якісь блага і ділити між членами своєї організації. Коли керівник якоїсь організації говорить, що я там допомагаю стільком-то тисячам інвалідів, мені смішно. Не він має допомагати стільком тисяч, звідки він, де він бере ті ресурси, які він розподіляє. То має робити держава. Держава для того покликана, державні інституції для того створені, щоб забезпечувати соціальний захист, соціальне забезпечення. Так? Громадська організація має виявляти проблему конкретних людей. І вона має впливати на зміну, щоб та проблема вирішувалася. Місто Львів серед українських промислових міст відрізняється тим, що тут багато крутих, брукованих кругляком вулиць, пересуватися по яких і здоровій людині буває важко. Ці проблеми багаторазово ускладнюються для людей із труднощами пересування, що їздять у візках, для людей з маленькими дітьми. Особливо гостро ці проблеми відчувають спинальники. Декілька років тому, скажімо, ми тільки розпочинали нашу діяльність, ми звернули увагу, що невидно людей на візках, людей з обмеженими можливостями фізичними, будь-якими, там, чи людей з паличками, чи на милицях, чи ампутантів, їх чомусь немає на вулицях, де вони є. Хоча в суспільстві вони є, вони існували, вони жили. І коли ми розпочали вирішувати ту проблему спинальників, ми звернули увагу, що таких людей є досить багато, але вони ізольовані через декілька причин, в ряді причин. Тобто одна з причин – це відсутність пісків, відсутність засобів пересування. Ті вітчизняні, які були, вони були великі, важкі візки, вони знову ж таки вони поміщалися в двері, вони не могли в сходах люди тими користуватися візками через розміри тих візків і так далі. Друга проблема – це проблема, мало, скажімо, що людина вийшла на вулицю, а далі що? Він був обмежений тим своїм подвір'ям, де він мешкав, чи тим кварталом, далі, бо далі були на бордюри на тротуарах, були далі бордюри десь там, не можна було зайти в магазин, хоч і зараз власне, вони всі об'єкти є облаштовані, тобто магазини не облаштовані. Якісь кінотеатри не облаштовані, аптеки не облаштовані, поліклініки не облаштовані. Власне, ми направили свою діяльність на те, щоб облаштувати якось цей, ну, скажімо так, побут життя людей неповносправних. Ми, одна із наших програм – це є програма ліквідації архітектурних бар'єрів. Об'єднавшись в організацію, ці люди не вели боротьбу за зайвий шматок ковбаси, а стали каталізатором, що прискорив процеси, спрямовані на гуманізацію всього суспільства, його краще відношення до тих, кому важко пересуватися, хто погано чує, бачить, але повний сил і бажання жити повноцінним життям. Тут працюють юристи і аудитори, які на власному досвіді знають, що таке неприступність наших магазинів, установ і вулиць. Вони прекрасно усвідомили свою роль і відповідальність за навколишній світ і намагаються його зробити зручніше і краще. Тут уперше на Україні був проведений комплексний аудит суспільного і житлового середовища на предмет виявлення недоступних місць для людей з недоліками опорно-рухового апарату. Виявилося, що в місті таких об'єктів так багато, що легше перелічити ті, куди люди у візках могли потрапити –
тому вирішили відштовхуватися не від загальної проблеми, а від проблем кожної конкретної людини. Ви знаєте, якщо говорити про сучасний стан, я зразу кажу про приклад того, що сьогодні відбувається з точки зору позитиву, впливу громадських організацій інвалідів на формування державної політики по вирішенню проблем бар'єрності. Приклад, 900-й указ президента від 1 червня, який, якщо уважно прочитати, то будь-яка людина, навіть з громадського руху інвалідів, усвідомить, що він не міг писатись, не міг формуватись без впливу і участі громадських організацій інвалідів. Державна програма безбар'єрності, вона сьогодні формувалась в Держкомбуді при активному впливі суб'єкта Національної асамблеї Ярослава Грибальського. Людина, яка на візку, людина, яка дуже багато воювала за право інваліда, який пересувається на візку, який має проблеми опорно-рухового апарату, бути забезпеченим можливості безбар'єрності. Ярослав Грибальський дуже послідовно цим займається, і ми разом в Національній асамблеї змогли зробити такий варіант системної роботи стосовно того, щоб ці питання були з точки зору думок громадських організацій інвалідів інтегровані в документи, державні документи, які сьогодні влада формує, намагаючись ці питання вирішитись. Однією із самих більших і актуальніших проблем для кожного спинальника, що живе у звичайному будинку, становить проблема в'їзду і виїзду зі своєї квартири. Одні вирішують її за допомогою мускульної сили, інші – за допомогою закордонних чудо-механізмів. Ті, хто не обділений технічною кмітливістю і допомогою друзів, будують собі в будинку особистий вхід-вихід прямо на балкон своєї квартири. Однак у кожному разі потрібні проєкт і узгодження з відповідними архітектурними інстанціями, що само по собі не так і важко, однак необхідний досвід у їхній підготовці та підписанні. Необхідні етапи цього процесу можна прослідкувати на досвіді Ярослава Грибальського, який монтував електричний ліфт до двірного прийому на другий поверх свого будинку. 29 липня 91 року. Заява голові залізничного райвиконкому. По характеру своєї інвалідності я позбавлений можливості. Першим, з чого він почав, це написання заяви у місцеві органи влади. Отримавши дозвіл, звернувся до архітектурної майстерні за розробкою проєкту. Отримавши проєкт, самотужки з допомогою друзів та рідних добудував необхідні стіни та залізні конструкції, влаштував електричний підйомник і випробував його. Цього часу він не залежить від того, є хто вдома чи нема. Він самостійно може потрапити до своєї квартири у будь-який час. Це дає йому необхідну свободу і впевненість повносправної і незалежної людини. Всі, кого ми показали в цьому фільмі, люди ініціативні. Вони не хочуть і при будь-яких обставинах не будуть сидіти в чотирьох стінах своєї квартири. Але скільки людей, що бояться вуличних бар'єрів, відсутності пандуса й інших перешкод на своєму шляху. Ініціативні люди в колясках – приклад для них, який показує, що життя не закінчується, воно тільки видозмінюється. На превеликий жаль, районні державні адміністрації приділяють дуже малу увагу
по місцю проживання таких людей, які живуть в будинках. Пантуси в тих будинках обладнуються самими інвалідами. Людина, яка стала інвалідом, присувається при допомозі інвалідного візка, на її плечі звалюються всі ці проблеми, і домовленості, то необхідно домовитись із сусідами, із ЖЕКом, погодити на те, для того, щоб отримати дозвіл, скажімо, побачити білий світ. Кожна людина, що має обмеження, щодня відчуває свою непристосованість до бар'єрного світу. Тому їй необхідно мати в 100 разів більше наполегливості і вміння доводити своє право на повноцінне життя. Що досить непросто, незважаючи на безліч постанов, які забезпечують права інвалідів. І в цьому їм допомагають юристи, що працюють в інвалідних організаціях. Саме вони компетентно можуть розповісти, як обґрунтувати звернення до влади, щоб досягти конкретних результатів. Одним з таких юристів є співробітник громадської організації «Аріс» Віктор Полезюк, який завдяки своїм знанням та наполегливості спромігся багато чого домогтися у районної влади в плані кращого пристосування навколишнього середовища до потреб інвалідів. Отже, давайте поговоримо про те, яким чином людина, яка щойно опинилася в такому стані, а саме отримала статус інваліда, як її пристосувати чи вимагати пристосування, перш за все, свого житла і потім того оточуючого її середовища, це школа, лікарня, магазин, аптека, пошта та інші заклади громадського призначення, які знаходяться безпосередньо біля її місця проживання. Якщо є технічна можливість переобладнання, скажімо, квартири чи будинку, де проживає людина, то потрібно звертатися до найближчих органів, у віданні яких знаходиться будинок. Якщо це приватний будинок, то, звичайно, треба вирішувати це самостійно. Якщо це будинок державної форми власності, то є найперші структурні підрозділи – це ЖЕКи, житлово-експлуатаційні контори, які знаходяться в підпорядкуванні. Бюрократична машина на Україні обертається дуже повільно та інертно, але вона працює. І тому треба знати, на які важелі тиснути, щоб ваші зусилля не були марними, щоб вона хоч щось зробила в необхідному напрямі. Треба знати не тільки, куди звертатися із своїми вимогами, а й як звертатися, які ланки цієї машини як працюють. І тоді можна досягти неабияких зрушень. Сам Полезюк, наприклад, не тільки домігся зміни квартири на перший поверх, а й будівлі пандуса у своєму домі. Завдяки його наполегливості побудовані з'їзди і виїзди з пішохідних переходів, деякі магазини та суспільні приміщення в його мікрорайоні обладнані пандусами. І якщо вони ще не зовсім відповідають загальноприйнятим нормам, то вони все ж таки є. І це неабияка перемога суспільної боротьби як окремих інвалідів, так і їх організацій. Отже, на багатьох прикладах можна показати, що пристосувати житло та навколишнє середовище під потреби людей з обмеженнями можливо і цілком досяжно. Однак ніякі поліпшення у відношенні суспільства до цього прошарку нашого населення неможливі без постійної щоденної боротьби самих людей з обмеженнями за своє право бути такими, як усі. І на сам кінець неможливо не сказати, що позитивні зрушення є не тільки в Києві і Львові. Деякі обласні центри теж розпочали роботу по впровадженню програми доступності. Вже є багато прикладів будівництва громадських споруд з пандусами і безперешкодним пересуванням в площині поверхів,
будуються пішохідні переходи з пониженням, щоб полегшити пересування людей у візках. Але про це вже у другій частині нашого фільму.